закон про подвійне громадянство. Теж хотів, щоб шановна моя колега Юлія Тимошенко відповіла вам на це питання. Президент уніс невідкладний закон про подвійне громадянство, про відповідальність. Комітет Немирі, представника від «Батьківщини», блокує розгляд цього закону. Минулого тижня вони його не прийняли. А без висновку комітету Парубій відмовляється внести до залу. Чому? Я знаю чому. Тому що мінімум 150 депутатів сидять в парламенті із подвійним, потрійним, поп'ятірним громадянством. Чому це блокує «Батьківщина», чому блокує Тимошенко, теж понятно. Її друг, газовий корупціонер Онищенко, зізнався, що в нього 5 громадянств. Тому вони блокують прийняття цього закону. А ми вважаємо, що треба негайно прийняти закон, і коли в депутата, коли в міністра, коли в державного чиновника є по кілька паспортів, мають за це відповідати. Скласти мандат, звільнити з державної служби. Президент хоче розповсюдити дію цього закону на всіх громадян України. Ні, це різні питання. Коли людина їде в Італію, в Польщу, в Чехію, тому що в неї немає можливості дома заробити копійку, їде туди, горшки за європейцями виносить, щоб прогодувати свою сім'ю, і вимушені взяти те громадянство, бо інакше нічим дітей буде годувати. Ми пропонуємо цих людей не трогати. Треба брати тих, хто з жиру бісяться, отримали мандати депутата і в матні ще тримають по кілька паспортів. Вот тих треба мандат забирати. А рядових українців не можна трогати. Тому ми наполягаємо переглянути цей законопроект, розповсюдити відповідальність за подвійне громадянство на депутатів, міністрів, президентів, чиновників, державних службовців, прокурорів, суддів, спецслужби. А рядових громадян не трогать. А тих, хто отримав з держслужбовців подвійне громадянство, звільнять з державної служби. Тих, хто депутати мають кілька громадян, забрати депутатський мандат. Тому що коли він виходить на трибуну і клятву, чи та клятву, за на вірність українському народу, якому народу ти клянешся, коли в тебе по кілька паспортів? В одному народі ти бабки тримаєш, в іншому народі ти жінок свої з дітьми тримаєш. А в українського народу ви тільки грабуєте і визискуєте. Тому забирати депутатські мандати, звільняти з державної служби, і щоб працювали тільки на український народ.